Подивіться в центр цього малюнка. Уважно стежте за колом у центрі. Вам теж здається, що візерунок на ньому рухається з боку в бік? А тепер, не відриваючи погляду від центру кола, порухайте головою з боку в бік. Виникла ілюзія, що візерунок навколо кола також зсувається. Цю ілюзію створив японський художник Хадзіме Оучі в 1977 році. Вона обманює нашу зорову систему, змушуючи її бачити рух у нерухомому двомірному зображенні. Поки ви роздивляєтесь ілюзію, послухайте пояснення. За однією з теорій, наша зорова система, перевантажена контрастним візерунком, одночасно намагається стабілізувати зображення і по горизонталі, і по вертикалі. Рефлекторні дрібні рухи наших очей – саккади – посилюють відчуття руху за рахунок післяобразів негативних відносно зображення. Ось тут наш мозок і вирішує, що ми дивимося на два різні трьохвимірні об'єкти – кулю та фон за нею, і що обидва об'єкти ми розглядаємо з різних ракурсів, тож вони ніби рухаються. Такі вони – ігри нашого розуму. До нових ілюзій! Далі буде!